Вітаю глядачів файного ранку, час новин. І починаємо із погоди. Сьогодні в області без істотних опадів, можливий невеликий сніг. Температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська. Погоду області буде обумовлювати улоговане від циклону з центром над Італією та вплив атмосферних фронтів. По прогнозу очікуємо по області невеликий, місцями можливий помірний сніг. На дорогах буде зберігатися ожеледиця. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 5 до 10 морозу, вдень від 2 до 7. Листи з особистого архіву лідера Росохацької групи Володимира Мармуса представили в експозиції документально-філателістичної виставки «Юнаки з огненної печі», яку відкрили у Тернопільській бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Виставка триватиме протягом 4 днів. До Росохацької групи, яка діяла на початку 70-х років минулого століття, входило 10 молодих людей з села Росоха Чортківського району Тернопільської області. Один з них, Володимир Мармус, передав для виставки частину свого архіву. Це листи переписки Володимира Мармуса і його колег з відомими правозахисниками. Ця робота тільки розпочалася, сьогодні ми презентуємо першу підбірку, це 16 аркушів. Листи опрацьовував філателіст Юрій Ковальков. В числі його кореспондентів були надзвичайно відомі люди. Тут були лауреати Шевченківської премії, письменники, політики. Ці листи були за кордону, причому з десятків країн за кордону. І вони фрагментарно представлені в цьому експонаті. Ось у цій експозиції зберігається копія листівки, яку у ніч на 22 січня 1973 року члени Росохацької групи встановили на 4 приміщеннях у Чорткові. Подіям 1973 року присвячені марки прапори. Тернопільська кінокомісія спільно з місцевою асоціацією спілкою філателістів заснувала свого часу тематичну серію кіно України. І одною з перших марок в цьому році це стала, власне, марка, присвячена фільму «Прапори», який відображає події 73-го року, коли над Чортковим підняли жовто-блакитні прапори. Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення конверту, присвяченого подіям у Чорткові 1973 року. Дизайн конверту, який випустили накладом 100 штук, розробив львівський філателіст-видавець Андрій Пилюх. На конверті зображена меморіальна таблиця, яка знаходиться на педучилищі в Чорткові, приурочена, власне, події, бо Чортковське педучилище – одне з будівель, де були вивішені ці 4 прапори. Я тут тільки змінив текст, загальний дав по всіх 4 будівлях, і є зображені 4 будівлі, на яких були вивішені сині-жовті прапори в 73-му році. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Право погасити конверт надали засновнику Тернопільської кінокомісії Леоніду Бецюрі, організатору виставки Володимиру Ханасу, автору дизайну спецконверта Андрію Пилюху та філателісту-учаснику АТО Юрію Заблоцькому. Зазначу, виставку, яку зорганізувала Тернопільська кінокомісія, присвятили 46-й річниці чортківських подій. У ніч на 22 січня 1973 року 10 учасників Росохацької групи встановили над приміщенням у Чорткові 4 синьо-жовті прапори та розвішали 19 листівок до 55-ї річниці проголошення 4-го універсалу Центральної Ради, повідомив Володимир Ханас. Сьогодні відбудеться судове засідання у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконної забудови у парку Національного відродження перенесли на 23 січня. Воно розпочнеться о 12-й годині у приміщенні Тернопільського окружного адміністративного суду. Зазначу, на попередньому судовому засіданні, яке відбулося 18 січня, представники комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник», який мав надати необхідні для проведення експертизи документи, проект землеустрою щодо виділення земельної ділянки, на суд не з'явився. Додам, 10 жовтня 2017 року
минулого року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови, у ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протестів. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження в Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Це всі новини випуску. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.